Кузький замок – візитівка Закарпаття. Його руїни на вершині Замкової гори, що височає над містом – історична спадщина. Кузький замок свого часу знищила руйнівна блискавка. Однак руїни ж його стали важливою пам'яткою, датованою ще 11 століттям. Свідок минулого і нині нікого не залишає байдужим. На вершині Замкової гори відкриваються дивовижні краєвиди аж до долини Нарцисів, що знаходиться неподалік. За історичними даними, Хуський замок будували сотню років. Про це свідчать і масивні стіни, які хоч і зруйновані, але не підвладні часу. Це була велична споруда, яка практично будувалася більше як 100 років. Є різні версії побудови замку. Є одна версія 1031 і так далі, то подібне. Ну, ми дотримуємося версії, що Хуський замок, та не тільки ми, а більші вчених, почали будувати в 1090 році, а закінчені в 1191 році. Замок будувався на горі вулканічного походження висотою 150 метрів. Але є невеличке але. Перед тим, як замок будувати, його треба було розрівнювати, розумієте, щоб максимум використати рівної площі для будівництва замку. І замок підсипали. І можете зустріти в других матеріалах, що висота гори замку є 174 метри. Так, висота над рівнем океану – 333 метри. Точної дати побудови Хуського замку нема. Це була міцна фортеця, яка витримала не одну облогу. Фахівці розповідають, що її практично не могли взяти ніякі ворожі війська. Лише війська Ференца Ракоці, і то хитрістю. Замок був досить сильно укріплений. Вже після того, як була винайдена зброя, за реєстром 1669 року на озброєнні замок мав 50 гармат, 3 тони пороху і 3 тисячі ядер. По периметру замку були вартові, які вдень ходили дозор, дивилися, а вечором ходили з факелами. Ну, крім того, замок також мав ворота, вхідні ворота з південно-західної сторони, які і був замок оточений ровом 8,5 метрів. На вечір ворота закривалися, вони складалися і закривали собою вхід у замок. Замок мав, зовнішній замок був і внутрішній замок, був ще й середній замок. Якщо вороги захопили, наприклад, зовнішній замок, внутрішній замок міг оборонятися. У замок були два входи і всередині два подвір'я, які поєднували у своїй структурі різночасові споруди. Мури замку були подвійні та оточені заповненим водою ровом, глибиною в 4 метри. Навколо Замкової гори свого часу почало формуватися поселення, яке згодом переросло у місто. Відтак Хуст стало місто з величною історією. Власне, захисна кам'яна споруда захищала Мароморське королівство та соляні копальні. Був тут і підземний хід, що вів до королівського замку. Будували його аж 9 років поспіль. Мав замок і криницю глибиною 160 метрів, і свою казарму, пекарню, церкву та порохову вежу. Колодязь виконував велику функцію. По-перше, ну, як ми всі знаємо, що колодязь користувався водою. Але, крім того, колодязь мав ще й потаємну функцію. Коли вороги захопили замок, воду з колодязя спускали, і по підземному переході колодязем можна було врятуватися. Ну, не дивлячись на це, Хуський замок мав також і інші підземні переходи. Жителі навколишніх сіл почували себе в більшій безпеці. Ну, замок також мав пряме відношення до бойових дій. То 12-тисячна орда напала на наш край. І тоді обслуга замку вийшла і дала їм бій. І було загинуло багато татарів, більше 6 тисяч татарів було загинуло, полонені були відбиті. Про так званий візит монголо-татар до Хуського замку свідчать і експонати в тутешньому краєзнавчому музеї. Статуетка Шакті на одній із музейних полиць була знайдена на території Замкової гори. Цей знак. Ну, цей знак був символ, наприклад, якоїсь частини війська, ординського війська. Крім того, у нас є дуже багато також інших експонатів. Це, наприклад, є цвяхи, є, наприклад, алебарда, є вістря списа, вістря стріл і деякі дуже багато таких менш дрібних експонатів. Але ці всі експонати тісно напряму пов'язані із Хуським замком. Практично з 1766 року замок перестав існувати. Це той рік, коли в нього влучила блискавка. Щастя тільки те, що опора знаходиться не в одному місці, а в одній з веж. Сталася буря, блискавка влучила в дах, пожар і вибух. Вибух був такої сили, що зруйнував частину будівель. Далі
і багато було загиблих, і в цей вибух якось завалив вхід до воріт і спричинив багато леха. І фактично з того часу замок почав занепадати, і вже пізніші бурі довершили руйнацію замка. Тоді австрійська імператриця Марія Терезія відправила свого сина Йосипа, щоб він дав оцінку замку. І було вирішено, що замок відремонтувати неможливо було. Ну, хоча питання таке, знаєте, спорне. З тих пір про замок нагадували тільки руїни і груди каміння від його масивних стін на горі, а також історичні матеріали, які вже знайдені до цього часу та зберігаються у музеї Хуста. Серед них і оригінальний план замку, за схемою якого можна відтворити вигляд фортеці. Приблизно в 1799 році громада міста звернулася до керівництва, до влади тодішнього міста з метою, щоб дозволити розібрати північно-східну частину замку для будівництва культової споруди. І фактично вже в серпні, 10 серпня, якщо мені зразу пам'ять, 1799 року був закладений камінь Римо-католицької церкви, оце з годинником. З годинником була така історія, що я от, наприклад, Душаник і багато таких істориків всерйоз вважають, що годинник і дзвони взяті із Хуського замку. Але ну от ми проводили якраз екскурсію, і досить я зустрівся з настоятелем, з священником Римо-католицької церкви, Сульничаком Олександром. Людина досить грамотна, людина дуже добре знає прекрасну історію. Розумієте? І він висунув таку версію, що по суті цей годинник зроблений пізніше. Він не міг бути на горі Хуського замку. Не міг бути. Ну, розумієте, якась ця версія правдива. Зрештою, земля Замкової гори досі приховує історичні факти минулого, адже розкопок як таких тут не вели. Подбати про історичну спадщину вкрай потрібно, і чим скоріше, тим краще. З цим погоджуються як корінні хустяни, так і гості міста. Ця місцевість, вона настільки загадкова, настільки навіює містерію любого дня, який виберете для подорожі, щоб відвідати ці руїни. Ну, цей замок. Тему замку порушували і на нещодавному засіданні круглого столу ініціативні люди та кваліфіковані фахівці різноманітних інституцій, які, до речі, і втілюють у життя ідею відродження Хуського замку чи принаймні збереження того, що від нього залишилося. Науковці, громадські діячі, історики, археологи, архітектори Закарпаття, Києва та Угорщини, місцева влада, духовенство і просто небайдужі гостяни вкотре зібралися, аби обговорити поетапні кроки до реалізації проекту. Це вже третій круглий стіл. Запрошені представники фонду Телеки, який займається подібними роботами в Європі. Це угорська сторона. Запрошений Тимкович Василь Юрійович, це директор інституту, який робить нам історико-архітектурний проект. Запрошені представники громадських організацій. Угорська організація «Відязок» зв'язалася з нами і міською радою, і почалася праця в цьому напрямку. Тож певну стратегію по збереженню історичної спадщини учасники круглого столу випрацювали, а передували цьому проведення історичного екскурсу у минуле. Поки ми маємо справу з пам'ятками архітектури і так далі, да, з об'єктами нерухомої культурної спадщини, ми повинні діяти у відповідності до діючого законодавства України і діючих нормативних документів. В даному випадку я чітко бачу ту програму, яка може зайняти, допустимо, перші два роки. Це дослідження пам'ятки її технічного стану на сьогоднішній день з метою виявлення найбільш аварійних сегментів пам'ятки, окремих конструкцій, які на сьогоднішній день ще уціліли. І на основі цих досліджень розробити проєкт протиаварійних робіт. Це для того, щоб зберегти хоча б те, на що на сьогоднішній є. Наступним етапом обов'язково треба буде створити спеціальну організацію благодійного характеру, яка би виключно займалася проблематикою збереження спадщини Хуського замку. Після того, як замок стане безпечним для роботи реставраторів, можна говорити про консервацію замкових руїн. У Закарпатській області діє в нас комплексна програма з питань збереження та використання пам'яток культурної спадщини. В цьому році 4 мільйони 400 тисяч було виділено на різні об'єкти. Певну частину коштів ми готові співфінансувати
проведення цих протиаварійних робіт. Бачу вирішення по Хустському замку, що студенти історичного факультету Ужгородського національного університету в межах археологічної практики дійсно би потрошки би рятували би кімнату за кімнатою, дивилися, зазирали в глибини якраз історії і робили би все можливе для того, щоб допомогти спеціалістам і архітекторам для кінцевої цілі, для того, щоб зберегти цей замок. Для нас всіх, це, я би сказав, сокровище культури і іскусства.